Степан Бандера. Хто він? Герой, зрадник чи персона, навколо якої дуже багато політичних спекуляцій та міфів? Про це ми поговоримо з істориком Миколою Посівничем. Доброго вам вечора. Організація молоді, настанова ідеологічних, була передусім його основним завданням. А що саме головне? Вбиває не зброя, а вбиває ідеологія, фактично, як ми можемо говорити. Вбивають ці, як ми маємо, німецькі, радянські штампи, що ця пропаганда, фактично. Не злочинці були ті, що служили рядовими в НКВД чи гестапо, а вбивали тих, хто давав накази і створив злочинну ідеологію. Степан Бандера, на відміну в цих боротьбі, також мусив створити свою ідеологію організації українських націоналістів, яка би зуміла, по-перше, створити універсального солдата, який би, не чекаючи наказів, не чекаючи інструкцій, міг автономно діяти без зайвих таких напрямних, бо це була проблема з комунікати. І оця ідеологія, вироблення ідеології Степаном Бандером і його соратниками призвели до того, що формується тип нової людини, українського націоналіста, який здатний діяти адекватно в умовах окупації. Але оцей момент, що він заручився підтримкою у німців, дуже суперечливий у його біографії. Степан Бандера мовою ультиматумів проголосив відновлення української держави і взяв відповідальність на себе, і далі був за це арештований. І Гітлер не толерував, і за це було знищено і арештовано майже 1500 членів, провідних членів організації українських націоналістів, а похідні групи, які майже на половині території України проголосили українську державу, були або на місці розстріляні, або заслані в той же концтабори. І це є, як Бандера, якщо це союзник, він опинився в концтаборі і відсидів всю війну в Берліні і в Саксенгаузені. І інші його командири і провідники, два брати, були закатовані. Бандера не був не колаборантом, і тим більше він і спрацював з німецькою державою. Ще зараз міф такий, що ніби Бандера є єврей, він єврейської національності, що це не українець, його прізвище говорить, і він невірний син єврейської нації і так далі. Тобто йде така гарна через засоби масової російські дискредитація або маніпуляція його іменем чи його діяльністю. У нашій розмові з істориком Миколою Посівничем ми розвінчали міфи про Степана Бандера. Залишайтеся з нами на телеканалі НТА і пишаємося, що ми бандерівці. Слава Україні! Дякую, що до нас прийшли. Дякую.